Добрий вечір. СТН про ключові події середи 20 вересня. У студії Лілія Гулей. І ось головні теми випуску. Промову українського президента на Генасамблеї ООН завершували під оплески зала. Чим вразив Петро Порошенко світову спільноту? Стартував другий етап реформи МОЗу у столиці. Поки що у пілотному режимі. Яким чином пацієнти можуть самі обирати собі лікарів? Акцент на здоров'я. І ще 100 мільйонів гривень на спортивну галузь столиці виділять з бюджету Києва. Далі – Пікассо, Матіс та Рембрандт. До Києва привезли унікальні картини всесвітньо відомих митців. Де відкрили експозицію? Розкажемо в СТН. За три роки російської агресії на Донбасі вбито понад 10 тисяч осіб, поранені 25 тисяч, 1 800 000 стали біженцями. Страшними цифрами вразив сьогодні президент України світову спільноту на Радбезі ООН у рамках 72-ї Генасамблеї. У своїй промові Петро Порошенко наголосив, є незаперечні факти того, що Росія створює, контролює та спонсорує тероризм на Донбасі. І нагадав, Україна була сильним партнером миротворчих активностей ООН багато років. Українські блакитні шоломи брали участь у миротворчих операціях по всьому світу, а сьогодні самій Україні потрібне миротворче плече ООН. Шлях до ефективного врегулювання конфлікту – це безумовне виведення всіх іноземних військовослужбовців, найманців, їх зброї та обладнання з України. Крім того, має бути забезпечений надійний міжнародний контроль над тимчасово неконтрольованою частиною українсько-російського кордону. Неможливо принести мир на Донбас, не зупинивши проникнення російських військових, найманців, зброї та спорядження на Донбас. Також Петро Порошенко у промові зазначив, що Україна вітає будь-яку пропозицію, яка принесе мир до нашої країни. Повноцінна миротворча операція ООН – це єдиний ефективний шлях та рішення для деескалації конфлікту, захисту українців і політичного врегулювання питання. Утім, у миротворчій місії не повинно бути представників Росії, не повинно бути місця для агресора, адже миротворці мають бути неупередженими. І як доказ того, що Росія підтримує терористів на Донбасі, президент продемонстрував військові квитки російських загарбників і закликав якнайшвидше розгорнути миротворчу місію на сході України. Україна наполягає, що миротворча місія з мандатом Ради безпеки ООН має бути направлена на всю окуповану Росією територію України. Також миротворчій місії ООН має бути забезпечений доступ до неконтрольованої ділянки українсько-російського кордону, щоб зупинити переправлення з Росії військ, зброї та техніки. І нарешті, метою миротворчої операції має бути принесення миру та українського суверенітету на окуповану територію, а не заморожування окупації, не заморожування конфлікту. Це позиція не лише України, а більшості членів Ради безпеки ООН. До речі, на виступ президента України не прийшов представник від Російської Федерації Сергій Лавров. А сама промова Порошенка завершилась під оплески у залі, що є рідкістю на подібних заходах. І на тлі виступів світових лідерів на Генасамблеї ООН трохи стихло на Донбасі. З початку доби на час до 6 вечора зафіксували лише одне порушення режиму тиші. Вночі поблизу селища Водяного, що на Приморському напрямку, окупанти близько години били з гранатометів та кулеметів. Утім, у штабі АТО підмітили, російські військові натомість проводять командно-штабні навчання на окупованих територіях. А спільні військові навчання Росії та Білорусі «Запад-2017» сьогодні завершилися. Про це заявив президент Білорусі Олександр Лукашенко, зазначивши при цьому, що тепер усі військові загрози Білорусь відбиватиме спільно з Росією. Натомість у Польщі сьогодні розпочались військові навчання «Драгон-17». У них задіяні 17 тисяч польських військовослужбовців. Запросили також союзників з НАТО і партнерських держав, зокрема і Україну. Родичі полонених бійців під Верховною Радою вимагають якнайшвидшого звільнення своїх рідних. З минулої ночі під дощем люди вперто стоять, аби нагадати владі про своїх рідних. Адже багато хлопців перебувають у полоні бойовиків уже понад 2 роки. Наші хлопці сидять в Макіївській колонії 97-й. Ну, ні дзвінків немає, ну, гуманітарку неможливо передати. Ну, да, письма є, але не часто. Ну, це ж не життя. Що не в нас життя нема, ну ми то вже ладно, але ж хлопці там теж, ну зрозумійте, ну скільки можна. Вони вже теж, мабуть, і зневірилися. Більше року нема обмінів з усім, це тільки добровільна видача і з тої сторони була.
Ми от хочемо знати, чому. На нашу думку, щось неправильно робиться, якщо вже рік немає, більше року немає обмінів. На сьогоднішній день Верховна Рада не оприділила зі статусом військовополонених. Тому що, якщо ви уважно почитаєте, що пише там переговорщик і президент говорить, у нас заручники. Ребята, заручники – це люди, у яких немає ніяких прав. Щодо, це як мішок картошки, тобто з ним можна робити все, що завгодно. Треба щось робити. Нічого наразі не робиться, просто нуль. І сьогодні на перемовинах тристоронньої контактної групи у Мінську Україна передала представникам ОРДЛО своє бачення умов звільнення українських заручників, повідомила прес-секретар представника України у контактній групі Дарка Оліфер. Вона зазначила, що Україна готова до компромісу для звільнення наших громадян. Тепер залишається чекати відповіді на цю пропозицію від РФ і ОРДЛО. Нагадаю, лише за офіційними даними, станом на червень в ОРДЛО незаконно утримували 132 українських заручників і близько 4 сот осіб вважались зниклими безвісти. І тим часом Генпрокуратура озвучила жахливі факти катувань наших бійців російськими військовими. Під час засідання парламентського комітету Асоціації Україна-ЄС у Дніпрі генпрокурор Юрій Луценко розповів про тортури, яких зазнають українські полонені. За словами Луценка, ГПУ розслідує воєнні злочини Росії і вже оголошено підозру міністру оборони Російської Федерації генералам та адміралам російської армії за обвинуваченням у злочинах проти людяності та інших воєнних злочинах. У нас є 600 фактів катування, знімання шкіри, скальпу, кастрування, заливання свинцю в горло, розчленування, розпинання на хресті, посилання пішки на мінні поля, які займаються російські терористичні війська. 600 осіб. Другий етап реформи МОЗ стартував сьогодні у столиці, наразі у пілотному режимі. Він передбачає самостійний вибір пацієнтом лікаря, у якого він бажає обстежуватися. Першого пацієнта зареєстрували у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Усі подробиці далі. Я живу не на Подолі, але працюю на Подолі, і тому хочу, мені зручно буде приходити до як лікаря до вас. Ось так просто та легко Артем Михайлюк став першим пацієнтом, котрий самостійно обрав сімейного лікаря. Я живу в одному районі, працюю в іншому. Мені зручно там, де я працюю. По старій системі я не міг обрати лікаря. Більш того, по старій системі був тільки той лікар, який закріплений за моєю вулицею. А я хочу, як пацієнт, мати право обрати лікаря. Відтепер лікаря пацієнт обирає незалежно від місця проживання, а лише керуючись власними примхами. Мені порадили медичні працівники, які працюють в тому закладі, сказали, що цей лікар користується в пацієнтів попитом, і для мене це ознака, що це гарний лікар. Процедура займає 10 хвилин, а особисті дані зберігаються в електронній медичній карті. І на відміну від звичайної паперової, її не загублять у реєстратурі. Хелсі – це електронна медична система, завдяки якій пацієнти можуть записатися до лікаря через сайт компанії HealthyMe, також по телефону кол-центру, а також от в реєстратурі або в поліклініці, якщо є термінал, то через термінал. Повністю система запрацює з наступного року, тому у міністерстві закликають громадян уже обирати собі лікарів. Ми всі не зможемо за один день чи навіть за місяць знайти своїх лікарів, то вже шукайте їх, ідіть до них, звертайтеся. Вони вже зможуть зайти в систему і почати підписувати з вами декларацію. А від 1 січня вже в повному обсязі пустимо проєкт наших змін. Нині у столиці до нової системи вже доєднались 27 закладів охорони здоров'я. Їхні адреси можна знайти на сайті HealthyMe. Ольга Киселевич, Денис Кладов, телеканал «Київ». Україна цьогоріч повністю забезпечена продовольством. Про це повідомили на засіданні уряду. Немає ніяких підстав для нестабільності цін на ринку продовольства, зазначив перший заступник міністра аграрної політики Максим Мартинюк. А голова уряду Володимир Гройсман закликав нарощувати обсяги виробництва. Нам потрібно нарощувати обсяги виробництва. Це саме головне, що потрібно, тому що, я так розумію, що експорт тисне на внутрішні ціни. Але очевидно, що ті запаси, які ми маємо, вони абсолютно достатні по продовольчій безпеці. Завдання створити програми не штучного регулювання, а створити програми стимулювання внутрішнього виробництва і через внутрішнє виробництво прийти до стійкого зниження цін.
Понад 7 тисяч порушень, зокрема із пожежної безпеки, виявили під час перевірки навчальних закладів у столиці. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА Роман Ткачук. Серед порушень, зокрема, заблоковані пожежні виходи, прострочені вогнегасники, неперевірений опір оплетення електропроводки, не виводиться на центральний пункт система пожежогасіння тощо. Нині перевірки пожежної безпеки тривають у спортивних закладах та на спортбазах. Інспектують столичні заклади за дорученням мера, аби запобігти трагедіям на кшталт пожежі у дитячому таборі «Вікторія», що забрала життя 3 дітей. На 100 мільйонів гривень більше, ніж планували, виділять зі столичного бюджету на спорт. Нині загальний кошторис спортивних потреб Києва складає понад 400 мільйонів гривень. Про це розповів міський голова Віталій Кличко під час інспекції спортивних об'єктів у Дніпровському районі. Вадим Ярошенко продовжить. Побудований ще 38 років тому легкоатлетичний манеж школи вищої спортивної гімнастики готується до свого відродження. У 90-х та на початку 2000-х років його використовували не за призначенням. Інфраструктуру об'єкта зруйнували, тож спортивний заклад взялися відновлювати. Облаштування внутрішнього ядра з біговими доріжками, відновлення арени та адміністративної частини завершили кілька років тому. Нині триває другий етап реконструкції. Зараз ведуться роботи з прибудови двох блоків трибун і конструкції вже зведені. На сьогодні вже йдуть опоряджувальні роботи. Передбачається додаткове будівництво і розміночної зони, і залів для занять настільним тенісом, вільною боротьбою, боксом. Тобто це буде такий багатофункціональний спортивний комплекс. Після реконструкції спортивний заклад, який подарував Києву 3 медалістів на останній Олімпіаді, зможе приймати вдвічі більше відвідувачів. Тут тренуватимуться з понад 10 видів спорту. До реконструкції ми вміщали десь около 350 чоловік час був. Після реконструкції у нас буде десь порядка 700-800 чоловік час, ми зможемо прийняти. У нас тренуються в зимнє час десь около 16 спортивних шкіл міста Києва. Плюс самі відділення, які є в манежі і при школі вищого спортивного мастерства. Плюс це аматорські клуби. Відкриють оновлений легкоатлетичний манеж у травні наступного року. А ось студенти коледжу університету імені Бориса Грінченка вже активно займаються спортом. Біля навчального закладу відреконструювали майданчик, який не бачив ремонту 60 років. Було футбольне поле примітивне. І, власне, бігові доріжки, вже по яких не можна було рухатись. І було прийнято рішення, що треба зробити сучасний комплекс, для того, щоб студенти бачили взірець, і в них було величезне бажання займатися спортом. Тут облаштували куток із тренажерами, зручні бігові доріжки, баскетбольний та волейбольний майданчики, футбольне поле та 240 місць для вболівальників. Віталій Володимирович, і ми б хотіли подякувати від імені всього студентства за те, що у нас є такий чудовий спортивний комплекс, що ми маємо змогу тут займатися, отримувати нові перемоги. У 90 столичних дитячо-юнацьких спортивних школах займаються понад 34 тисячі дітей. Аби спортивний напрям розвивався і надалі, місто виділило додаткові 100 мільйонів гривень. Нині загальний кошторис на спортивні потреби складає понад 400 мільйонів гривень. Особлива увага для спортивних майданчиків, спортивного напрямку, тому що найдорожче, що є у кожного з нас, це здоров'я. І ми сподіваємося, що найголовніше, наші діти будуть рости здоровими, громадянами розвинутими. І це дуже важливий напрямок, на який ми зараз концентруємо свою увагу. Уже наступного року у Києві планують відреконструювати стадіон «Старт», який вдалося відстояти разом з громадськістю та зараз повертають до комунальної власності. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Власний острів Пасхи з'явився у Дніпровському районі Києва. Три фігури Муаї встановили у парку «Перемога». Це копія відомих чилійських кам'яних статуй. Каркаси величезних голів виготовляли близько місяця. Для їх наповнення використали декоративне каміння. Висота інсталяції від 1 до 3 метрів. Поруч зі скульптурами висадили кілька сотень квітів. І це вже 5-й арт-об'єкт із серії «7 чудес світу» від «Київзеленбуду». Більшість з них створені за кошти інвесторів. Если говорить, сколько денег потрачено на саму экспозицию «Остров Пасхи», то потрачено 0 гривен. У нас была идея немножко повторить и сам остров. То есть, если мы сделаем две, оно не настолько вот видно и классно. Три, как раз три стороны. У нас три района на этом. Поэтому оно символично было как три района. Хотелось к этому привязаться, чтобы правый, левый и Днепровский район, как бы они охраняли наши зеленые зоны. Я живу тут недалеко, на Малышка улица.
И это уже не первый арт-объект. Вот недавно появился Биг Бен на Левобережной. Потом появились еще эльфовая башня. И появилась еще мельница в Голландии на Малышке. Мне очень нравится, потому что не все могут поехать за границу и видеть эти арт-объекты. Далі, Пікассо, Матіс, Рембрандт. Десятки робіт всесвітньо відомих творців безсмертних полотен зібрали колекціонери в одній з київських арт-галерей. Загалом на експозиції по вулиці Первомайського представлено 55 ексклюзивних гравюр. Серед них Офорт, голландця Рембрандта Ван Рейна з відбитком автора «Святий Єронім у темній кімнаті». Митець створив його у середині 17 століття. Картину вважають одним з найкращих доказів майстерності Рембрандта. Кияни та гості столиці можуть відвідати виставку до кінця цього тижня безкоштовно. Адреса арт-галереї – вулиця Первомайського, 4. Мені подобається, ну, особливо Матіс, якого робота там позаду мене. Це можливість людям побачити мистецтво не тільки на екрані комп'ютера або телевізора, і не тільки у репродукції в книжці, а побачити його вживу. Це велика різниця між баченням вживу і репродукцією. Ми збирали колекцію два місяці, і виставка буде продовжуватися до 27 вересня, тобто цілий тиждень без вихідних з 11 до 7 години вечора. І потім вона завершиться 28 вересня аукціоном. А ще киян та гостей міста здивують незвичним фестивалем. Наприкінці вересня у столиці України зберуться учасники з 16 країн світу, аби позмагатися у мистецтві лялькового театру. Фестиваль проурочили 90-ті річниці Київського академічного театру «Ляльок». Анна Несевра знає усі подробиці. На станціях метро чи зупинках складно не помітити ось такі афіші. Це киян та гостей міста запрошують відвідати міжнародний фестиваль-конкурс лялькових театрів «Puppet Up». Програма дійства пропонує на 5 днів поринути в світ чарів у Київському театрі «Ляльок». Вистави показуватимуть різними мовами. Однак, обіцяють організатори, це аж ніяк не завадить зрозуміти їх суть малечі. Хоча у репертуарі лялькарів є вистави не лише для дітей. Це дивовижний фестиваль, це буде дивовижна подія, насамперед тому, що фестиваль, розумієте, ламає стереотипи про театр «Ляльок». Багато з нас є батьками, і ми уявляємо собі театр «Ляльок» якесь таке трішки, але примітивне дійство для самих маленьких. Але це зовсім не так. До участі у ляльковій феєрії долучилися й українські зірки. Під час вистав можна буде почути музику онуки та познайомитись із письменницею Недою Нежданою. Ми використовуємо її музичний супровід, який вона нам дозволила використати свої певні композиції для музичного супроводу вистави «Легенда про Київ». Неда Неждана, вона є таким творчим партнером у презентації вистави французької. Ціни на квитки порівняно невисокі – від 30 до 100 гривень. А для тих, хто не планує відвідувати театр, організатори підготували грандіозне шоу під час відкриття фестивалю. Для киян спершу пройдуть безкоштовні вистави. Це буде відбуватися о 12-й годині на 8 районах міста. А о 16:00 ми збираємось на Європейській площі, і звідси театральною ходою ми йдемо до Контрактової площі, де буде відбуватися сама церемонія відкриття. Фестиваль цьогоріч приурочили до 90-ї річниці Київського театру «Ляльок». Проведуть його вперше. Однак, обіцяють організатори, не востаннє. Анна Несевра, Микита Морозов, телеканал «Київ». Вимушена зупинка тролейбусів, автівки по вікна у воді та рясний град. Столиця пережила осінню негоду. Зливостоки не справлялись, тож вода на деякий час загальмувала рух транспорту у столиці. У Печерському районі по обіді на 20 хвилин зупинилися усі тролейбуси. Біля станції метро Лівобережна залило не лише дорогу, а й тротуари. Люди ходили по кісточки у воді, а подекуди й вище. Хтось ризикнув зовсім зняти взуття. На водойму перетворився і авторинок на бульварі Перова. Затопило також територію поблизу метро Чернігівська. Автомобілі просто плавали по дорозі. А на Троєщині кияни відзняли рясний град. Яскраві відео вересневої грози люди масово викладали на YouTube та у соцмережі. Ось така насичена подіями середа. Я прощаюсь до 23-ї та вже маю що сказати глядачам. Євгенія Золотоверха. Новини спорту. Залишайтесь. В эфире.
ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні відбулися матчі третього попереднього раунду Кубка України з футболу. Розпочали боротьбу на цій стадії клуби прем'єр-ліги. Головну сенсацію, чи то пак антисенсацію, створили Карпати, які поступилися Прикарпаттю і вилетіли з розіграшу Кубка. Неабиякий двобій витримала «Сталь» з Кам'янського з «Жемчужиною». Пробилися далі тільки за результатами серії пенальті. Ворскла здолала «Авангард» з «Краматорська», а Маріуполь, дограючи матч у меншості, переміг «Колос» з «Ковалівки». Верес тільки у додатковий час здолав «Агробізнес». Зірка своєю чергою поступилася друголіговій «Таврії». Не каже гоп, поки результату нема. Бідкалися вчора іспанські ЗМІ, що фінал Ліги чемпіонів сезону 2018-2019 відбудеться в Баку. А вже сьогодні стало остаточно відомо після зібрання комітету УЄФА в Ньоні, що відбудеться фінальне протистояння головного клубного турніру Європи в Мадриді на новому домашньому стадіоні місцевого Атлетико Ванда Метрополітано. Для Мадрида цей фінал стане п'ятим за всю історію Кубка та Ліги чемпіонів. Ну а українці, звісно, з нетерпінням чекають на фінал, який передуватиме іспанському. Бо вже у 2018-му, 26 травня, він відбудеться у Києві на НСК «Олімпійський». А от Євген Мурзін залишиться головним тренером збірної України з баскетболу. Президія Федерації баскетболу України сьогодні пролонгувала його повноваження на чолі збірної. І таким чином фахівець очолюватиме нашу національну команду на наступний відбірний цикл до Чемпіонату світу 2019 року. Євген Мурзін поінформував членів президії, у відборі на чемпіонат світу збірна України націлюватиметься на максимальний результат. Відбірний турнір на чемпіонат світу збірна України розпочне виїзним матчем зі збірною Швеції 23 листопада. І також у групі з українцями зіграють Туреччина і Латвія. Хотілося б, і мені теж хотілося б. Раз, одразу ж, опа, ми все, ми на п'єдесталі. Хотелось бы, честное слово вам говорю, я об этом всегда мечтал, и на Олимпиаду попасть, и встать на любую ступеньку пьедестала, это моя мечта. Прогресс сборной Украины видят, ну, тренера, и мы говорили об этом, они говорят, что идет постепенное поднимание, да, но вы как максималисты, и я, наверное, как максималист, хотим результат сразу же, и сразу же семимильными шагами. Тяжело. І відбулися матчі першого кола кваліфікації баскетбольної ліги чемпіонів. Ви з нетерпінням очікували результату матчу з Косово у баскетбольному клубі «Будівельник». Адже саме з переможцем пари «Сігал», «Приштіна», «Цмокі», «Мінськ» кияни мають зустрітися у другому колі кваліфікації. Білоруси виграли перший матч у гостях 57-50. Тепер, якщо у Мінську косовари не переможуть з різницею у плюс 8 і більше, матч-відповідь відбудеться 21 вересня. Саме з «Цмокі» «Будівельник» зіграє у Лізі чемпіонів. Перший матч українці за будь-яких розкладів проведуть у гостях 24 вересня. На думку Володимира Коваля, зустрічатися з білорусами краще хоча б тому, що 26 вересня «Будівельник» зможе провести домашню зустріч у Київському палаці спорту. Особенность команды из Косово, во-первых, туда очень нелегко добираться, во-вторых, у нас нет дипломатических отношений с этой страной, и нам придется играть на выезде. Это не очень приятно, потому что хотелось бы сыграть матчи Еврокубков дома. І 20 вересня, починаючи з 2015 року, в усьому світі відзначають Міжнародний день студентського спорту. Цьогоріч його вперше офіційно святкують в Україні. Аби привернути увагу та підвищити значущість спорту в навчальних закладах столиці, у цей день вирішили провести флешмоб. Студенти 22 університетів одночасно виконали по 22 віджимання від підлоги, після чого у присутності спортивного керівництва України вручили подяки та відзнаки безпосереднім героям, а саме призерам останньої літньої універсіади, яку приймало китайське місто Тайбей. Цей захід також став стартом підготовки до наступної літньої універсіади, що відбудеться з 19 по 30 липня 2019 року в італійському Неаполі. По эмоциям, вот, по общей такой ауре, это маленькие Олимпийские игры, такие мини-студентские Олимпийские игры, потому что все идет как на Олимпиаде. Деревни, столовые, залы, авто, все как на Олимпиаде, просто среди студентов. Поэтому это тоже очень своеобразный такой хороший опыт, ну, в общем, это хорошее соревнование.
Хлопцям участь заборонена. У столиці в бігу змагалися винятково дівчата на контрактовій площі. Відбулася серія забігів під спеціальною назвою «Run like a girl». В Україні він відбувається вже втретє, а от в Києві вперше взяло участь загалом 400 учасниць. Змагалися від маленької до великої. Так були спочатку дитячі забіги на 100 і 500 метрів, потім дорослі на 3 та 6 кілометрів. І нарешті справжньою родзинкою цього спортивного свята став забіг «Матусь» з колясками, який тривав 100 метрів. Зрештою, усі красуні учасниці, незалежно від місця на фініші, отримали золоті медалі та хороший настрій. Адже організатори впевнені, цей захід не про перемогу, а саме про участь та популяризацію спорту. В беге очень мало женщин. По статистике их где-то 30%. Мы хотим эту статистику, можно сказать, увеличить, чтобы девушек было больше. И мы хотим сказать о том, что мы тоже думаем о здоровом образе жизни. Мы тоже хотим быть красивыми, подтянутыми. Бег в моей жизни – это вообще жизнь моя. Я бегаю уже давно, 10 лет. Почему здесь? Потому что праздник. Праздник для девушек, праздник пробег. Поэтому я здесь, невозможно было пропустить. Хотя я, честно говоря, хотела остаться дома. Ну, а наразі це все. До зустрічі.